В Інгулецькому районі буревій пошкодив покрівлю 150 будинків, повалив сотні дерев, зіпсував більше 10 кілометрів лінії зовнішнього освітлення. Без електроенергії перебували понад 130 багатоквартирних будинків, а це 10 тисяч чоловік. Неабиякої шкоди зазнали промислові підприємства. На житломасиві Інгулець стихія мала руйнівну силу першого рівня. Та вже на ранок після буревію тут були розчищені всі автошляхи. Район першим отримав матеріали з матрезерву міста для ремонтно-відновлювальних робіт. 3 липня запрацювали пункти прийому громадян, які постраждали від наслідків негоди на житломасивах Інгулець і Південного комбінату. Разом згуртувавшись в складний час, подолали в короткі терміни наслідки стихії. Особливі слова вдячності мені б хотілося сказати це робітникам Південного гірничо-збагачувального комбінату, молодіжному комітету, працівникам ДПРЧ номер 17, які в першу чергу прийшли на допомогу, і в найкоротший термін ми змогли ліквідувати наслідки стихії, подати в оселі наших мешканців нашого району електрозабезпечення, розчистити проїзди, внутрішньоквартальні дороги, двори і займатися наведенням ладу в Інгулецькому районі. Особливо складним було прибирання великих аварійних дерев із залученням спецтехніки. Спільно працювали комунальники і промисловці, МНСники і волонтери. Відновлення електропостачання тривало більше тижня. Разом з ДТЕК працювали електрики Південного комбінату. Наразі ще ведуться роботи з ремонту мереж зовнішнього освітлення, розчищення дворів та наведення порядку в районі. Задача для мене, як для производственника, було відновлення роботи кар'єра. Це рудоуправління знаходиться рядом з поселком Матрьоновка. І аналогічна ситуація була на поселку, були повалені опори, питання домів, подача напряження, повалені дерев'я на крыше, загромождені проїзди, не могла ні одна скорая проїхати. В течение двоє суток було повністю встановлено подане напряження в дома, большой Матрьоновки двухэтажный, ну и потом совместно с ДТЭК мы восстановили в течение недели и полностью весь поселок. Ну и убраны все деревья, чтобы можно было восстанавливать шифер на крышах. Включилися в роботу з моменту прийняття першого дзвінка на пункт зв'язку частини. Це перша допомога населенню, прийоми передачі інформації до органів місцевої влади, також органів місцевого самоврядування, а також і національної поліції. Старалися всі і працювали понаднормово, і працювали свої вихідні, приймали участь в розпилюванні дерев, погрузки автомобілів вантажних, вивозі, в ліквідації підтоплень, ми відкачували воду. 75 найактивніших борців з наслідками небувалої негоди отримали районні відзнаки. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.